це керування автомобілем в стані алкогольного сп'яніння. Ну, на жаль, в нашому місті дуже багато водіїв, які в стані алкогольного сп'яніння керують автомобілем. Це 149 протоколів складено вже на даний період. Тобто це більше, це декілька постанов кожен день. Декілька протоколів кожен день. Хотів би вас попросити, щоб якось ви також висвітлювали у своїх засобах, на своїх каналах цю проблему. Бо це не тільки ну, просто факт, що якісь там люди в нетверезому стані керують автомобілем, а це в першу чергу небезпека для всіх, для дітей, які ходять в школи, для ну, тобто всіх учасників, та всіх, хто є на вулицях, на дорогах. Для інших водіїв, для інших пішоходів, для всіх. Тому, якщо є така можливість і бажання, то залучайтесь до цього, бо це велика проблема. Так, в принципі, ну, так дуже багато, наприклад, керування автомобілем без документів. Теж це на сьогоднішній день 384 постанови. Тобто люди не вважають страховкою, або просто їздять без посвідчення водія, без свідоцтва про право власності на транспортний засіб. Це такі найчастіші випадки. Ну і взагалі, наприклад, ви самі знаєте вулиці в нашому місті, де парковка заборонена, паркується дуже велика кількість автомобілів. Це на сьогоднішній день складено 738 постанов. По частині першій статті 122. В принципі, ну, я не буду тут розказувати всю статистику конкретно по статтям, але правопорушень дуже багато. Можу сказати лише загалом, вже складено 398 протоколів і складено, винесено 1424 постанови. Тобто порушень дуже багато. Ну, це я кажу взагалі тільки за дорожній рух. Це без громадського порядку, тобто це без хуліганства, без непокори працівникам поліції. Там ще теж також вистачає. Наприклад, 53 протоколи по статті 185. Це звісно непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського. Також ви знаєте, що вже за цей період ми склали декілька постанов за, наприклад, 4 постанови за порушення правил про валютні операції. Ну, дуже багато на